батьків. Хочу подякувати за цей чудовий концерт. Наші діти молодці, викладачі молодці. Це години кропіткої праці. Я сиділа весь концерт, мені хотілося танцювати. Мені хотілося співати вареники. Я думаю, що з хореографії ми запалимо в Болгарії, да? Вареники ми також заспіваємо. Я хочу зараз запросити всіх наших талановитих діточок на сцену. Давайте зробимо вже поза всіх викладачів. Приходьте, будь ласка, на 16:00. Зі святом, дякуємо!